Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а у перервах роблю них відеогляди. І сьогодні я вирішила зробити відеогляд аж чотирьох книжок. Усі ці чотири книги об'єднує одна спільна риса, це те, що усі ці чотири книги написані дебютантами, авторами-початківцями у 2016 році. Знаю, мені зараз скажете, що, мабуть, я з цим запізнилась, вже на дворі 2017, але тим не менш, деякі з них я дочитала буквально ось-ось-ось недавно, і мені здається, нам пора про них поговорити. Дайте, на якій полиці вони лежать? Ей. Ось вони, чотири книги, і, як я вже сказала, об'єднує їх те, що їх написали автори у 2016, ну, я не знаю, що у 2016 вони їх написали, але те, що вони вийшли у 2016 році, це перше, і основне, що це перша книга кожного з цих авторів. І мені здається, що про це варто поговорити. Дві з цих книжок є лауреатами всеукраїнських літературних премій, таких як «Смолоскип» і «Коронація слова». А дві інші книги – це мої «The Best of the Best» книжки, які я прочитала 2016 року з української сучасної літератури. Отож, давайте почнемо з номінантів. І перша книга, з якої ми почнемо, це Сергій Комбарянов «Крадій пам'яті». Ця книга є лауреатом премії «Смолоскип», однією з найбільших літературних премій, які є в Україні. І що стосується цієї книги, як і усі решта, ця книга є дебютом Сергія Комбарянова. Автор нас одразу ж в першій сторінці знайомить з сімома голими людьми. Аж сімома голими людьми, які абсолютно не пам'ятають, хто вони є. І зрозуміло, що після такого початку відкласти книгу неможливо. Книга досить маленька, тобто, як бачите, по самому розміру. Плюс, ну, шрифт такий... Ну, читати вам тут не буде дуже багато що. Я прочитала її буквально за декілька годин, і можу сказати, що книга вас не відпустить. Ну, по-перше, ви розумієте, що прочитати її швидко, а сім голих людей не кожен день трапляється на вулиці, тим паче без пам'яті. Тому читати вам буде цікаво. Так ось. Цих сім героїв ведуть у психлікарню, де, власне, начебто їх лікують. Але, як ви розумієте, лікують їх начебто, і наш головний герой вирішує все-таки спасти себе, і решта шість людей, які потрапили в аналогічну ситуацію, та, власне, втікати з психлікарні. Далі трапляється багато всього, найгірше те, про що, власне, автор, мабуть, нам хоче донести, це те, як важко... жити, коли ти не знаєш, хто ти, скільки тобі років, чим ти займався, взагалі якісь основні атрибути свого життя. І хто ти є без цих атрибутів, власне кажучи. Мабуть, це питання піднімає автор і дуже цікаво його описує. Що можу сказати? Що кінець книги вас приголомшить, тому що в кінці кінців ви завжди будете думати про те, що хто основний злодій, хто зробив з людьми цю страшну кару, хто позбавив їх пам'яті. І коли ви дізнаєтесь, хто це був, вас, мабуть, це трошки здивує. Тепер трохи поговорю про мінуси. Хоча, мабуть, варто зазначити, що не тільки у цій книзі, але у всіх решта книжках, про які я говоритиму, я старатимусь не дуже акцентувати увагу на мінусах книг, тому що це українська сучасна література, це дебюти авторів. Мені дуже хочеться, аби таких книжок було якомога більше, тому не дуже буду сильно по ним їздити. Так ось, щодо мінусів «Крадій пам'яті» Сергія Комбарянова. Конкретно у цій книзі мені трохи було важко в самому кінці, коли автор, мабуть, ну, відсотків 70 тексту, основні герої діють під іншими іменами, під вигаданими іменами, які їм дали у психлікарні. І коли в кінці кінців автор нам розсекречує, хто є хто, так досить в швидкому темпі розповідаючи ну, історію про, власне, тих людей в їхньому реальному житті, то мені доводилось так згадувати і співставляти їх з їхніми вигаданими іменами. Це було трошки складно. І аналогічно кінець видався таким трохи... скомканим. Але тим не менш книга мені сподобалась. Книга читається легко, книга читається просто. Книга не просто так опинилась у всіх відомих і невідомих топах, тому що, хто не знає, ця книга одна з найпродаваємих книжок у книгарні є, одна із бестселерів на сайті Якобу. Загалом, тобто, книга розійшлася, і я дуже-дуже рада за Сергія Комбарянова, за «Крадій пам'яті», тому що книга, правда, дуже-дуже хороша. Наступна книга – це теж лауреат літературного конкурсу, цього разу це вже «Коронація слова». Це «Я, ти і наш мальований та немальований Бог» Тетяни Пахомової. Перш ніж почну говорити щось про книгу, скажу декілька слів про «Коронацію слова». Насправді, я регулярно купую книги
книги лауреатів «Коронації слова», хоча розумію, що чекати від цих книжок якогось дуже великого літературного чтива я не можу. І це не дивно, тому що сам конкурс «Коронації слова» він покликаний на популяризацію книжок в принципі. І основною з критеріїв відбору книжок для «Коронації слова» є те, аби книга масово продавалась і масово купувалась. І реалії наші такі, що масово продається не висока література, а загалом я, ти і наш мальований та немальований Бог. От тільки що начебто таке враження, нібито книгу попустила, але ні ж насправді. А тут розповідається про єврейську родину, яка після єврейських погромів була змушена якось виживати. А книга, зізнаюсь, емоційна. Бувають надривні моменти. Наприклад, коли застрелили на очах у дитини бабусю, мені трохи щемнуло, ну якщо чесно. А загалом історія про те, що родина перебувала декілька місяців під стайнею, абсолютно реальна. І взагалі Тетяна Пахомова почала писати книгу, коли почула історію про єврейську родину, яка так переховувалась. Книга, правда, дуже емоційна. Єдине, що мені чогось не хватило. Якось мене не дожало, не пробило мене на таку прямо аж дуже сильну сльозу. Я особисто для себе визначаю це тим, що я прочитала дуже багато книжок про єврейські знедолені родини. Можливо, це вже якийсь певний перебір. Коли чогось занадто, тебе вже починає так, не вставляє. От, але я не знаю. Загалом, якщо читали, скажіть, як вам, чи вам сподобалось, чи вам було достатньо, бо мені, зізнаюсь, було недостатньо. А ще окрім цього, знову ж таки, невеличкий мінус, що мені в цій книзі не сподобалось, це те, що на початку книги авторка так сильно хотіла нам показати, як гарно живе єврейська родина, так прекрасно, завуальовано розповіла нам про їхнє життя, що мені здалося, начебто вона трошки перезавантажила мене цими подробицями. Я не можу якось, вам конкретно по прикладам пояснити, чого мені було забагато, але вочевидь якихось моментів, правда, мені видалось, надто перезавантаженим цей початок, коли нам розповіли про прекрасну єврейську родину. От, але це знову ж таки мої суб'єктивні відчуття, які нічим не підкріплені. Отож, якщо прочитали, дайте мені знати, як вам ця книга, які ви для себе визначили плюси у ній, які мінуси, якщо побачили. І тепер дві книги, які я вважаю своїми просто відкриттями. Дві книги, два автора, які для мене були відкриттями 2016 року. Сподіваюся, у 2017 році вони теж мене дуже потішать. Це, якщо говорити про короткий жанр, це Юлія Ілюха «Неболови», і якщо говорити про роман, то це «Баборня Мирослава Лаюк». Давайте по черзі. І почну я з «Баборні Мирослава Лаюка». Хто знає, цю книгу я отримала завдяки книжковому Санті. Посилання на те, як відбулася моя розпаковка книжкового Санти, я залишу десь отут, аби ви знали. І, власне, про що книга? Книга розповідає про 71-річну жінку-пенсіонерку, яка, власне, є вчителькою, все життя вчителювала. І тут розповідається так нам коротко і ненав'язливо життя цієї звичайної радянської жінки-вчительки. І всі дуже захоплюються тим, як Мирославу Лаюку, молодому хлопцю, вдалося розповісти життя пенсіонерки, тобто жінки в літах, яка багато чого бачила і багато де була. Але мене особисто вразило не те, а те, як автор дуже майстерно, не тицяючи носом нас конкретно історичні події, розповідає їх. А ще окрім того, у автора дуже цікаво написаний текст, тобто сама манера написання. Я навіть в себе в інстаграм декілька робила фото з цієї книги, бо вона прекрасна. А ще окрім того, у цій книзі бувають моменти, незважаючи на те, що ми говоримо про 71-річну жінку та вчительку, бувають моменти, за які мені соромно. Тобто щось трапляється таке, за чим я начебто спостерігаю, мені соромно. Такими моментами було, наприклад, те, як внук, здається, цієї жінки привів дівчину, і в сусідній кімнаті вони займались неподобством, поки бабуся намагалась заснути. Мені було дуже соромно, мені хотілося вимкнути це. А ще декілька інших моментів, наприклад, про жінку, яка на старість років зійшла з розуму і квартиру перетворила в захаращений просто якийсь клондайк сміття. І здавалося, що це історії, знаєте, як для передачі «Говорить Україна». І от в момент, коли я читала це в книзі, то я зрозуміла, що «Говорить Україна» – це не просто ток-шоу якихось фріків, це, мабуть, реальна наша реальність. Час від часу таке трапляється. От, книга, правда, дуже цікава, вона
охоплює багато усього і багато про що мені хотілося б поговорити у цій книзі. Вона правда дуже хороша. Сподіваюсь, Мирослав Лаюк напише ще декілька хороших книжок у 2017-му обов'язково. Я б дуже хотіла їх прочитати, бо ну Баборня мені дуже сподобалось. І до речі, знаєте, що мене відштовхувало від персонально моєї покупки цієї книги? Це обкладинка. Мені вона видалась не дуже гарною. Отож, ніколи не ждіть книги за обкладинками. Якщо вам хтось говорить, що книга хороша, то читайте. До речі, мій особистий лайфхак. Коли я приходжу в книгарню і не переконана, чи книга мені сподобається, я прочитую 5 сторінок. Не знаю, чи це можна, чи це за це з книгарні не виганяють. Мене жодного разу в книгарні є за це не вигнали. І остання книга, прочитана абсолютно нещодавно, тому більше будуть говоритимуть емоції, ніж якісь факти. Це Юлія Ілюха «Не було, ви навчи мене мріяти». А я зізнаюсь, я трохи ходила так повз цієї книги, тому що це оповідання. І я, правда, я обожнюю оповідання. Але от література саме оповідання, у мене ну декілька книжок є, я їх читаю повільніше, ніж романи. І це для мене книги, які читаю, наприклад, на роботі або десь на обіді. Тобто, коли ти маєш що буквально там 20 хвилин для того, аби прочитати одну історію, закрити книгу і далі продовжувати з нею ходити. А цю книгу я читала довго, мабуть, декілька днів. Саме по цій причині, тому що читала на обідах, десь от в чергах і так далі. Але це ніяк не применшує її прекрасність. Коли я тільки її відкрила і прочитала перше ж оповідання «Сірий», то я зрозуміла, що ця книга мене не відпустить, тому що книга дуже-дуже хороша, оповідання прекрасне, воно таке, ну, дуже реалістичні, живі герої, жива мова. Настільки, я просто не можу передати, наскільки я захоплена цими оповіданнями, і кожне з них по-своєму прекрасне. В деяких я впізнавала себе, в деяких впізнавала своїх знайомих. Деякі дуже-дуже щемливі. Авторка розповідає про усе. Вона розповідає про абсолютно звичайне буденне життя. Вона розповідає про бабцю, якою захворів кіт. Вона розповідає про жінку, яка в свої 40 вирішила все-таки народити дитину. Вона розповідає про знедолену жінку за 50, яка вирішує покінчити життя самогубством. Вона розповідає про дівчину в АТО. Загалом книга різностороння, але все про життя. Все дуже правдиво і дуже цікаво. Незважаючи на те, що це оповідання, я залишилась дуже задоволеною. Тому що ну дуже рідко, коли короткий жанр може настільки захопити. Я дуже очікую повноцінного роману від Юлії Ілюхи, тому що я переконана, що він буде просто прекрасний. Якщо їй вдалося так чудесно і майстерно передати людей через оповідання та через роман, я думаю, це буде прекрасний роман. Такі прекрасні 4 літературні дебюти були у 2016 році. Я сподіваюся, 2017 не підкачає, буде більше хорошої, прекрасної української сучасної літератури, буде багато хороших, прекрасних українських сучасних дебютантів, початківців, письменників, поетів, ще когось, не знаю, будь-кого, майстрів пера. З такими книгами я розпочинаю 2017 рік. Сподіваюсь, вам сподобався цей огляд, сподіваюсь, вам сподобались ці книги. Якщо часом не читали, не боріться, йдіть в книгарню, дивіться на них. Як завжди, незмінно, гарного тижня, гарних книжок на полиці, до зустрічі!